хотів похизуватися перед друзями залізного вагона і отримав удар у 27 тисяч вольт. Нині волинські лікарі борються за життя 12-річного хлопчика. Від потужного струму на ньому згорів одяг. Хлопця опечено півтіла. Роман щойно переніс двогодинну операцію з пересадження штучної шкіри в хлопчика. 50% опіків тіла. Електричний струм, що вразив дитину, найбільше пошкодив шию, угруддя та кінцівки. У лікарняному коридорі місця собі не знаходить батько Романа. Чоловік щойно дізнався про лихо, одразу примчав до лікарні. Від побаченого ледь не знепритомнів. Скрізь опіки. Син був при свідомості, не побачив мене, сказав тату. Таточку, важко говорити. Як із сином могло трапитися таке, батько й досі не розуміє. Того дня Роман гуляв залізничними коліями з 15-річним братом. Що відбувалося далі, чоловік знає лише зі слів старшого сина. Менший поліз, він ще йому кричав, чого ти туди лізеш, на що туди лізеш. І десь чуть-чуть відійшов в сторону, а потім побачив спалах, замкнуло. Спалах побачив і менший син впав між вагонами прямо на те кріплення. Після ураження струмом хлопець впав з даху ось цього вагону. На коліях та самому зерновозі ще й досі плями крові. Товарний потяг, на який заліз Роман, стоїть недалеко від залізничного вокзалу міста Рожище. Працівники станції першими почули галас дітей. Вони і викликали швидку. Черговий розповідає слідуюче. Дитину вразило, повідомлення було, викликана була швидка, госпіталізована. Дитина, зі слів чергового, була при свідомості. До лікарні Романа привезли майже без одягу від потужного розряду струму. Він згорів. Вціліли лише кросівки. Після таких опіків та пережитої операції стан хлопця медики називають важким та сподіваються на краще. Безумовно, що загроза життю є, але ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб дитину врятувати. Те, що він вижив, то йому пощастило. Поки медики рятують Романове життя, розслідувати усі обставини випадку взялася транспортна міліція. Зокрема, шукають і друзів хлопця, які того дня разом із ним бавилися на коліях. Працівники ж залізниці нарікають на недогляд за дітьми. Кажуть, підлітки вже давно уподобали колії як місце для розваг. Малечу постійно проганяють, та діти приходять знову. Після такої інформації батьки будуть ретельніше відноситись до їх виховання і роз'яснювати, що колія – це не місце перебування дітей. Тим часом батьки Романа шукають донорів крові і гроші. Лише за добу на порятунок малого родина витратила більше, ніж 5 тисяч гривень. А попереду ще мінімум рік реабілітації. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.